вечер! Добрый вечер! Привет! Буду, наверное, дивувати в такому жанрі, як озвучка. Перед вами відомий фільм предстане у веселій інтерпретації. Замечательно. І так, ви знаєте, коли я дивився фільм «Люди в чорному», до мене підійшов дід і питає: «Внучок, що робиш?» Я кажу: «Щось смішне, думаю про людей в чорному». Дід каже: «Ти що, гониш про помінки шутити?» Бо дійсно, в горах люди в чорному – це або свідетелі на весіллі, або увага на екран. Боже, подивіться, як скільки свиней, корів. Боже, хатка така ніщо. Розказуйте. Я вибачаюся, у вас є водичка свячена з почаєва? Ні, нема. А може хрестики такі дерев'яні на ниточці, на шию чіпляють? Або може ікони рушничком покриті зверху, нема? Ми колектори Приватбанку. У нас нема нічого святого. Завтра приїдемо і все заберемо. Будьте готові. Петя, Петя, приїжджали колектори, вони заберуть хату. Петя, у них документи. Петя, у них твою тебе посадять. Вони мене не впізнають. Чого? Бо тепер я Тарас Якобі. Значить, шановна Іванюк і Пастушак, у вас? Я перепрошую, молоді люди, але 11-та година, морг закритий. Всі сплять? Шутка, шутка, шутка. Перепрошую, а що він зробив? Представляєте, взяв кредит в доларах і умер. Будемо воскрешати. Іван Петрович, а хто нам по кредиту 250 гривень должен? Кусайте локті, я все переписав на пса. Де 250 гривень? Ти нам скажеш, де 250 гривень? Де 250 гривень, скотина? 250 гривень? 250 гривень? Приватбанк, ваша точка опори, проходьте, будь ласка. 250 гривень, 250 гривень. Петя, ось фотоапарат. Фоткаєш мене на кредитку? Я її получаю і увольняюсь. Тепер я не колектор. Вот так. Ну, чекай, чекай, як же субсидія? Ти ж хотів заробити на трактор, на ноутбук, між прочим. Я візьму тося в кредит, втечу в гори, мене ніхто не найде. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Скажите, пожалуйста, Илья, здравствуйте. Добрый вечер. Вы сами пишете тексты? Эти? Да, пишемо самі вот оці прекрасні тексти. Навіть зараз хочемо з українського на гуцульську мову робити переклади. Вот. Это разные мовы, да? Да, так. Да. Ну что, это замечательный конкурс был такой в КВН тоже, назывался «Озвучка». У вас получается, это... Замечательный жанр. Вы что-то другое можете? Давайте миниатюру. Поплескаємо, друзі, гуцул в другому ресторані. Вау, лампочки світять. Боже, як гарно. Ковійор, Іване, роззувайся. Доброго дня. Вітаємо у нас в шикарному ресторані. Чи бажаєте? Горілка є у вас? Звісно, є, але у нас є вино Шардоне 19-го року, 1958-го року у нас є вино. А є штаб треснути, самогоночки дайте. Звісно, самогоночки. Чим будете закушувати? Огірки принесіть. Дивіться, у нас є огірки 58-го року закваски, є 95-го року. Мені вас не нравиться, я пішов, пока. Стоять, куди ви? Може, жінок? Ха-ха, бабів? Ні, у нього теж, мабуть, 58-го року, 62-го, а я молодой. Посмотрите на мене. Все. Ілля, Ілля, талановито, не будемо, от хочеться почекати, що ви там далі нам на куралісіті, розумієте? Є айфон, є айпад, я на ICTV. Тихо, тримайте, тримайте себе в руках. Все, ми поняли. Ми поняли. Ідіть в 1/8. Слава Україні, Крим наш, дякую, що приїхали.
Илья, вы проходите дальше.